спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Чим більше ми пізнаємо легенд України, тим більше я розумію, скільки я їх мало знаю! Але якщо в інтернеті задати пошук «Легенди України», на першій же сторінці вискакуємо ми. Це вже щось то й означає. Але насправді у нас ще багато років роботи і легендарних пошуків. Сьогодні наступна карпатська легенда про незрівняну гірську красуню. Колись, дуже давно, у долині ріки Жденевка серед гір жив крайник Тімот. І була у нього дочка Даяла, надзвичайної вроди дівчина. І надзвичайної гордині вона усім женихам відмовляла, бо вважала їх невартими своєї краси. Серед її залицяльників був син дяка Павло. Він грав по весіллях на гуслах і був дуже вродливим і довірливим. Даяло, я сотні разів пропонував тобі вийти за мене заміж, але відповіді так і не отримав. Я спочатку мушу випробувати твоє кохання. Ти в суботу гратимеш на весіллі в селі Тихому. Так слухай мою умову. Все, що скажеш, кохана. Після весілля прийдеш до мого двору. Я скажу тобі свою відповідь. Пізно вночі Павло покинув весілля і пішов до Жденева, містечка, де жили крайники. Ану, шуруй геть! Чого людям спати не даєш? Даяла обдурила мене. Вона й не збиралася виходити з хати. Ну що ж, я все одно буду грати для неї цілу ніч на горі. На другий день Павлові батьки знайшли сина замерзлим на верхівці гори. Як з жінкою по синових слідах збагнули, що сталося. І прокляли Даялу на самоту за те, що згубила їхнього Павлуся. Дивно, чого ж це до мене женихи натовпами не валять? Дивно, чого ці женихи до мене не йдуть? Дивно, що це до мене жоден жених не заходить. А що тут дивного? Стара й страшна я стала. У старості Даяла стала ворожкою. Кажуть, що й досі ходить по горі пікуй, шукає траву молодості. А з тих часів верхівку гори називають у народі гуслями, в честь закоханого юнака. Зараз я нападу на Ніка і Шеву і заберу легенду. Ой, який файненький змійчик. Як не щастить мені на хлопців, то хоч його приворожу. Та ну ту легенду. Не хочу я бути чоловіком столітньої гордячки. Як буду обирати собі дівчину, то обов'язково не таку гордячку і самозакохану, як та Даяла. Як обиратиму собі тренера, то також не такого самозакоханого. Маю надію, що ця легенда чогось та й навчила наших дівчат. Бувайте здорові!